Там на нулі живуть правдиві люди. Омиті від лукавства і ганьби, готові битися, зціпивши міцно зуби. Готові на усе, на що готовий ти. Хто раз пізнав правдиві ідеали, хто знає дух братерства і боротьби, тому не треба кабінети, храми, той бачив Бога між правдивими людьми. А тут в тилу стискає болем груди, в душі печаль від підлої юрби, і хочеться туди, де є правдиві люди, де не набрешуть підло за спини. Та фронт життя приходить всюди, нелегко на маневри з совістю іти. Не знаєш, де є люди, а де юди, не знаєш, як розтяжку віднайти. Як було на нулі, так більш не буде, життя прожить, не поле перейти. В житті твоєму будуть різні люди, правдивих з часом зможеш віднайти.